Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 7 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери сьогодні влаштовують мітинг на захист тварин фермера Миколи Рачковського, повідомляє волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк. За її словами, акції зоозахисники планують провести в Кам'янці-Подільському о 13-й годині. Нагадаю, волонтери зоозахисних організацій відвідали ферму Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Причиною візиту, каже Анастасія Березюк, стала смерть коня на фермі. Волонтерка звернулася до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами, а працівники ветеринарної служби взяли тканини тіла коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби. Волонтер Олександр Попов каже, результати аналізів вже відомі. Зокрема, на сибірську язву тварина не хворіла. Сам фермер повідомив, кінь помер, бо його нагодували відвідувачі лушпинням від картоплі. Волонтери хочуть вилучити з ферми всіх тварин, які там перебувають, каже Анастасія Березюк. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. І зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж в жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль. Ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. Ми зв'язувалися телефоном з Миколою Рачковським. За його словами, він згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький, безкоштовно, для користування, щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бойню і не дати отравити їх. За словами Анастасії Березюк, за одного коня господар запросив 50 тисяч гривень. Сьогодні у всеукраїнському прокаті стартує показ художньої стрічки «Крути 1918». В основі сюжету – історія кохання під час Української революції початку ХХ століття. Режисер фільму екшену Олексій Шапарів. Про це розповідає адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина. Там показується так дуже, теж от правдиво все, три покоління. Знаєте, як молодь, все-таки навіть в цей час вони не думали про себе, а все-таки думали про Україну. Так дуже цікаво. І ми дуже би хотіли бачити оцих дітей, які сьогодні в нас школярі заповнили наш зал, щоб вони подивилися цей художній фільм. Ми зараз попрацюємо з школами, що це не є, скажімо так, обов'язково ми доносимо до відома, тому що він вартий цього. Міжнародний проєкт із назвою «Бірючий неошаманізм. Сила ритуалу» презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. За її словами, міжнародному симпозіуму сучасних мистецтв «Бірючий» вже більше 10 років. Ця виставка під назвою «Неошаманізм. Сила ритуалу» – один із таких. Це мультимедійний проєкт з глибокими змістовними творами, які було створено на півострові Бірючий у вересні 2018 року. Його учасники із Києва, Харкова, Запоріжжя, Львова, Ужгорода, Миколаєва. Куратором є Наталія Філоненко із Ванкувера, Канада. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсії англійською та німецькою. Дуже кольорові картини, експозицію з такою назвою відкриється у галереї сучасного мистецтва «Масло» у Хмельницькому. Про це розповідає кураторка арт-центру Інна Пасєка. Каже, це особиста виставка художника Олександра Ляпіна. Митець представлятиме роботи в стилі «Міський примітивізм». Дуже довгий час митець не брав до рук пензля через травмуючу подію, яка відбулася в його дитинстві. Можливо, хтось побачить, скажімо так, у його картинах щось, відкриє відповідь на хвилюючу тему. А художник висловлює через мистецтво всі-всі свої іронічні, часом гіркі спостереження і думки саме про навколишню дійсність. І вона досить різноманітна. За словами Інни Пасєки, виставка «Дуже кольорові картини» триватиме з 8 лютого до 1 квітня. Наш випуск на цьому завершено. Наступний випуск вийде в ефір о 13.30, тож до зустрічі.